Я ніколи не претендую на якийсь насправді такий розумний і глибокий аналіз історичних подій, тому що е, мої завдання, коли я пишу, чи те, що мене цікавить, пов'язано з цими персонажами, в яких я вірю і в яких я перевтілююся, і з їхніми просто з якимись буденними життями цих людей. А історичні події це уже тло. І я його використовую більше як гру, якусь певну.